До початку 2014-го українські рятувальники здебільшого гасили пожежі. Але протягом року до їх обов'язків додавалися все нові функції, розповідає голова держслужби Сергій Бочковський. Це робота з переселенцями, гуманітарні місії, робота психологічної служби, відновлення інфраструктури зруйнованих міст. І одне з найважливіших – робота піротехніків з розмінування населених пунктів. Саме жахливе на сьогоднішній день, і ми будемо показувати всьому світу все те, що познімали наші піротехніки, напхані вибухівкою дитячі ляльки, іграшки, м'ячі футбольні, коробки з цукерок. От хай світ бачить, з ким вони борються. Під час зборів керівництва області головний рятувальник наголосив – надзвичайники готові до виконання завдань. І Полтавщина – взірець для наслідування. На сьогоднішній день в режимі посиленого варіанта надзвичайної ситуації і стану підвищеної готовності по всій державі працюють наразі 7,5 тисяч рятувальників і 2 тисячі одиниць техніки готові до дій за призначенням. Такої готовності не було б, якби не підтримка влади, зазначає начальник Полтавського управління Роман Кириленко. В минулому році виділені були кошти саме на придбання паливо-мастильних матеріалів, на поліпшення забезпечення, матеріально-технічного забезпечення рятувальників Полтавщини. Це і придбані, і тепловідбивні костюми, і захисний одяг, і пожежно-технічне озброєння, і квадрокоптери. Я хочу сказати одне, дійсно, ми працюємо в Спарку і вже говорилось про сьогодні про ту допомогу, яка оказується і депутатським корпусом безпосередньо. Виділено 1 080 000 в цьому році на допомогу нашій службі. Протягом минулого року в області з надзвичайних ситуацій найбільше сталося пожеж та ДТП – 1860 та майже 1020 відповідно. В результаті пожеж загинуло близько 200 людей. В результаті аварій на дорогах – майже 190. Хоч кількість ДТП порівняно з попереднім роком і зменшилася, розповідають в ДАІ, та причини залишаються традиційними. Залишаються основними видами дорожньо-транспортних пригод – це перевищення швидкості, маневрування, обгон і нетверезий водій за кермом. Під час проведення зборів полтавським надзвичайникам, які повернулися із зони АТО, вручили посвідчення учасників бойових дій.